Доброго дня, 13:30. На часі новини у студії працює ведуча Ірина Аріон. Сальмонельоз виявили у 17 осіб, котрі отруїлися у Нетішинському садочку номер 6. Про це повідомив виконувач обов'язків директора Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Олег Балашов. В інфекційному відділенні Нетішинської спеціалізованої медчастини наразі перебувають 37 пацієнтів. З них 30 дітей віком від 2 до 6 років та 7 дорослих. Про це нам телефоном повідомила завідувачка інфекційним відділенням Людмила Овчар. Наразі у відділенні перебуває 37 чоловік з діагнозом сальмонельоз. Це ті, які пов'язані з 6-м дитячим садочком. Із них 30 дітей і 7 дорослих. 6 із них працюють в дитсадочку безпосередньо, один син помічника вихователя. Стан залишається у всіх середньотяжким. Середньотяжкий стан теж можна градувати як більш важкий і більш легкий. Декілька чоловік йде до більш важкого, це 6 у нас. Добрильна температура, температура більше 38, біль в животі. Десь скільки ж само, ближче до легкого стану, до легкого перебігу, коли нормальна абсолютно температура і вже випорожнення. Нагадаю, перших хворих з ознаками харчового отруєння ушпиталили ввечері 4 жовтня. У дітей та дорослих була висока температура, блювота, болі в животі та загальна слабкість. За словами керівника прес-центру обласної поліції Інни Глеги, за фактом отруєння відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф до 100 неоподаткованих мінімумів доходів або обмеження волі на строк до 3 років. Багатонаціональні навчання повітряних сил Збройних сил України «Чисте небо-2018» розпочалися в Старокостянтинові на військовому аеродромі. Саме зараз там перебуває мій колега Михайло Жила. Сьогодні на військовому аеродромі програми тактичної авіації імені Петра Фомка стартували багатонаціональне навчання «Чисте небо-2018». Заступник головного штурмана авіації командування повітряних сил Збройних сил України Геннадій Шевчук зазначив, що там буде гарний перевіряючий повітряні сили Сполучених Штатів Америки, які разом з українськими авіаторами відпрацьовуватимуть тактику. А заступник керівника навчань командувач військово-повітряних сил Національної гвардії штату Каліфорнія генерал-майор Клайтон Гаррісон зазначив, що вони будуть навчатися разом з українськими авіаторами. Крім українських Су-27, у навчання братимуть участь літаки F-16 та F-15. Загалом у навчаннях беруть участь військові з країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, а саме Бельгії, Великої Британії, Данії, Естонії, Нідерландів, Польщі, Румунії та США. На осінні канікули більшість шкіл області підуть з 29 жовтня. Про це повідомив директор Департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Олег Фасоля. Канікули триватимуть тиждень. Відповідно до закону України про освіту, який, нагадаю, набрав чинності 5 вересня 2017 року, кожен навчальний заклад має право самостійно обирати час для відпочинку. Спілкуючись із керівниками органів управління освітою, здебільшого ми так прогнозуємо, що більшість канікулів будуть тижневими, десь орієнтовно з 29 по 4 листопада. Тому загального принципу немає і ніхто визначати цього не буде. Це робить безпосередньо навчальний заклад. Ми відходимо від радянського принципу управління системою освіти. Фотокопію указу султана Махмета IV фірман 17 століття вдруге направляють турецьким лінгвістам працівники Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Директор музею Олександр Заремба повідомив, фірман написаний письмом, схожим на арабську в'язь. Цією мовою османи не говорили, її використовували лише для діловодства. В Україні спеціалістів, які б розшифровували і перекладали документ, немає. Не була успішною перша спроба кам'янецьких науковців звернутися за допомогою до турецьких колег. Тому, каже Олександр Заремба, фотокопію фірману направлять туди вдруге. Ці фірмани можуть бути листами турецьких султанів. У нас їх два. Це один з них, про який ми зараз говорили. Листами турецьких султанів до Богдана Хмельницького. Ну, нам важко про це говорити, поки немає розшифровки, ніяких висновків робити не будемо. Зараз зробили гарну фотокопію, направили до знов. Не перший раз ми вже зверталися до турецьких істориків, спеціалістів, лінгвістів. З проханням перекласти цю грамоту, на жаль, поки що цього ніхто не зробив, ну, зараз буде чергова спроба. Ну, плюс, наскільки я знаю, має відбутися візит найвищих державних осіб Туреччини в Україну, і є таке бажання якось їм чи презентувати, чи показати цей фірман.
Провідний науковий співробітник музею-заповідника, кандидат історичних наук Ігор Старенький каже, документ належить порі правительства султана Махмеда IV. Махмед IV – це той, хто завоював Поділля. В роки його правління 1648-1687 рік. На цей час практично Європа була покрита полум'ям війни. Зокрема, починається новий період експансії османів на території Європи. І, власне, Кам'янець, Поділля розглядалися ними як плацдарм для подальшого наступу на Європу. Далі, ми знаємо, після захоплення Кам'янця Віденська облога була. Тобто, такі події. Відповідно, всі ці документи, які стосуються другої половини 17 століття, нового етапу експансії османів на територію Європи, вони дають змогу нам багато чого зрозуміти, як, власне, відбувся десь переломний навіть момент в історії Османської імперії. Після цього вже османи не атакують, а практично повністю переходять в захист, поступово втрачаючи свої окремі території. Хронологія – це, зокрема, від захоплення Кам'янця-Подільського та Поділля 1672-м. І закінчуючи загибелью Махмеда IV, якого скинули з влади яничари, які збунтувалися, тобто протягом проміжком в 15 років – 1672-1687 років. Спортивний клуб «Хмельницький» у 10-му турі Чемпіонату України серед аматорських футбольних команд зазнав поразки від «Агрона» Тернопільської області. Рахунок 3-0. Зустріч відбувалася в Хмельницькому на стадіоні «ДЮСШ-1». Гості відкрили рахунок в першому таймі. Зараз ви можете побачити цей гол. А в другому таймі забили хмельничанам ще два голи. Гравці СК «Хмельницький» не відповіли жодним. Тренер «Агрона» Роман Курдупель каже, суперники його підопічних – молода команда, яка набуває досвіду. За його словами, в першій частині зустрічі хмельничани грали непогано. Непогані молоді хлопці. Я знаю, що команда в них формується в чаді футбол грати. В першому таймі непоганий футбол показали, але в другому таймі за рахунок їхніх помилок ми забили. Ну, в першому таймі гол забили, в другому таймі два забили. Чуть команда старша, досвідченіша, може на класі перемогли 3-0. До цієї зустрічі, нагадаю, «Агрон» розташовувався на 6-й позиції турнірної таблиці першої групи Чемпіонату України серед аматорів футболу. Спортивний клуб «Хмельницький» знаходився на останньому 10-му щаблі. Після 10-го туру обидві команди своїх позицій не змінили. Так, звичайно, нам тих 3 очка потрібні були. Ми, думаю, ну, може, ми там не піднімемося на турнірній таблиці, але ми свої 3 очка, які запланували, здобули і будемо рухатися далі вперед. І на цьому ми завершуємо випуск. Про розвиток подій більше розповімо о 17-й годині.